Голова обласної ради, депутати, віцемер Миколаєва та мер Южноукраїнську, бізнесмени. Всього 15 учасників делегації прибули до Тбілісі ввечері 30 березня. До офіційної частини візиту – до ранку понеділка. Миколаївських гостей було вдосталь часу, аби переконатись в загальновідомій гостинності грузинів. Делегати мали змогу відвідати культурні та релігійні пам'ятки, побачити процес приготування домашнього грузинського хліба, покуштувати останнє, а також бринзу та чурчхелу. Її ще називають місцевим снікерсом. Потішили слух і національні грузинські пісні. Шляхом радикальних реформ Грузія йде останні десятиліття. Новини, що їх показувало телебачення, у всіх учасників делегації викликали певний скепсис. Повірити в те, що можливо добитися вагомих результатів за настільки несуттєвий в масштабах держави строк, було важко. Проте сучасні поліцейські дільниці, універсальний та зручний для населення будинок юстиції, що надає усі види адміністративних послуг в одній будівлі, обладнані за останнім словом науки, комплексні медичні центри, кажуть самі за себе та викликають справедливу заздрість і бажання побільше дізнатись про цю країну. Ті реформи, о которых говорят, о которых пишут, ті результати реформ, о которых говорят и о которых пишут, не совсем укладывается в нашу голову, что это действительно возможно на таком коротком отрезке. Фактически 10 лет прошло с того момента, как Грузия стала на дорогу реформ. И сегодня, когда мы приезжаем и видим, какие реформы были реализованы, как много реформ было реализовано и какие есть результаты, это вызывает восхищение. Впервые в Грузии, вы знаете, я удивлен этой страной, этим островом свободы, так называемым в постсоветском пространстве. Вы знаете, то, что я увидел и сегодня, где мы побывали, я удивлен реформами правительства, президента, которые произошли в стране. Вы знаете, все идет к лучшему. И дай бог процветания данной стране. Я, наверное, жалею то, что я пока тут сам. И если красоту не видит моя семья, мой сын. Тому є настроєння сюди вже приїхати місяць з сім'єю і ще раз посмотрети Грузію. Звісно, що політичні, соціальні та фінансові умови у наших країн різні. І модель розвитку, що її взяла на озброєння Грузія, Україні може просто не підійти. Проте, переконані учасники делегації, вивчати досвід дружньої держави варто. Адже краще вчитися на чужих помилках. І може й не так швидко, але Україна все ж має крокувати шляхом реформ. Принаймні, на прикладі Грузії зрозуміло, що це реально. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов з Тбілісі. Об'єктивно.